Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. Біля Зборова за 700 метрів до в'їзду в місто трапилась ДТП. Виклик про це надійшов до чергової швидкої допомоги о 6:20. Про це нам повідомила Вікторія Андріуці. Зіткнулось два автомобілі марки Volkswagen Golf та Mitsubishi. Автомобіль Volkswagen Golf виїхав на зустрічну смугу. Двоє осіб, водій і пасажир цього автомобіля, загинули до приїзду швидкої, повідомляє речник поліції області Оксана Смільська. Водій, який загинув, був з 1997 року народження. Чоловік-пасажир – 1980 року. Водій іншого автомобіля травмований. Його госпіталізували у Зборівську центральну районну лікарню. Як повідомив головний лікар Зборівської лікарні Богдан Заремба, стан чоловіка середньої важкості. На ділянці дороги, на якій сталося ДТП, було обмеження руху до 40 кілометрів через проведення ремонту дороги. Про це нам повідомила патрульна поліцейська Галина Синюк. Близько 6 години ранку, 20 хвилин, ми отримали виклик про те, що на автодорозі М09, 28 кілометр, сталося ДТП з потерпілими. Приїхавши на місце події, виявлено ДТП за участю двох транспортних засобів, а саме Mitsubishi Outlander та Volkswagen Golf на іноземній реєстрації. Потерпілий, за якого ви питаєте про його стан здоров'я, поступив дійсно до нас 7.09.18 року в 6.55 зранку після ДТП, доставлений бригадою швидкої допомоги. В даний час стан потерпілого середньої важкості, стабільний. Ще підозрюється черепно-мозгова травма, можливо, ми його ще й направимо, поки що він ще стан його такого не дозволяє, направимо на комп'ютерну томографію голови. Сьогодні о 9-й годині жителі села Озерна Зборівського району перекрили в центрі села дорогу Тернопіль-Львів. Як повідомив нашим кореспондентам один із жителів Озерної, Зіновій Микитишин, він хоче, щоб у селі облаштували пішохідний перехід, низький світлофор для дітей, тротуар і освітлення. Це фото, які зняли наші кореспонденти. Репортаж дивіться о 17-й годині. Велосипедисти, які проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та Сполученими Штатами, зустрілись у Домі миру у Вашингтоні з українським послом в США. Велосипедисти заходять в Американський інститут миру. Ми прийшли сюди в інститут миру. Нас запросило наше українське посольство тут в Вашингтоні на святкування Дня Незалежності України. Тут знаходяться наші велосипеди. І є Belfast, на якому я проїхала пів Америки та Канади. Це був сильний вітер, це був дощ, злива дуже сильна, але це було дуже круто і я це запам'ятаю на все своє життя. Відбулася зустріч велосипедистів із послом України в Сполучених Штатах Америки Валерієм Чалем. Думаю, що це дуже символічно, тому що це не тільки ознайомлення з тим, що Україна зараз захищає не тільки себе, але всю Європу від атаки Росії. І я вдячний тому, що ви під час своєї такого великого мандрівки Америкою говорили про реальну ситуацію, хто агресор, як це відбувалося. Але дуже важливо показати потенціал України. І те, що ви тут, я вважаю, що це поєднання двох речей, два крила – захист країни і розвиток країни. І дуже дякую команді Чумацького шляху за свій внесок таким от мандрівкою в Америці. В цьому будинку відбулося урочисте святкування Дня Незалежності України.
От, і це також є останній вечір, коли ми знаходимося в цьому прекрасному місці, тому що завтра ми відправляємося в Нью-Йорк, а післязавтра ми летимо в Україну вже. Богдан Буденчук, новини. Зазначу, 22 травня у Лос-Анджелесі 8 українців розпочали велопробіг «Чумацький шлях». Вони зустрілись з українською діаспорою у США та Канаді, розповіли про події на сході України і зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. 29 серпня завершили велопробіг у Вашингтоні. 8 вересня мандрівники вирушать в Україну. 40-хвилинну виставу «Пригоди у великому місті» про правила дорожнього руху показали першокласникам в Українському домі «Перемога». Подивитися її прийшли більше 300 учнів з 3-ї, 4-ї та 5-ї шкіл Тернополя. До створення пригоди у великому місті долучилося майже 100 людей, розповідає організаторка Оксана Лука. Це працівники та учні Тернопільського центру творчості дітей та юнацтва. Жінка каже, такі вистави вони показують щороку під час всеукраїнського місячника «Діти на дорозі». Її тривалість – 40 хвилин. Вистава розповідає про те, як інопланетяни прилетіли на Україну і як у них сталася пригода, як вони, не знаючи правила дорожнього руху, почали порушувати і попадати в небезпечні ситуації. Українські діти і звірята допомагають їм у цьому, вивчають разом з ними правила дорожнього руху і дають їм можливість правильно рухатися по наших дорогах. Лілія Гук, працівниця Центру творчості дітей та юнацтва, розповідає, разом із співробітниками та дітьми склали сценарій, музику, поставили танці, пошили костюми. Також мають свої ролі у виставі. Моя роль, в нас є два марсіанина, Гіс і Тріс. Я Гіс, ну ми завжди двоє всюди на всіх сценах. Моя роль така загадкова, можна сказати, тому що таких космічних ролей я ще не грала. Така було складність в тому, що потрібно записувати її, говорити такими уривчастими, рухи робити треба такі різкі, ну так як роботи, можна сказати. Роль моя у виставі ворони. Я виконую роль ворони, розумної, мудрої ворони, яка шукає дядечка світлофора. В кінці вистави його приводить, знаками ознайомлюються дітки. Ну, тобто ворона в нас розумна, скажімо так. Дуже мудра, яка прожила 230 років, але вважає себе юнкою. Напередодні дійства ми поспілкувалися з деякими першокласниками, щоб дізнатися, що вони знають про правила поведінки на дорозі. Коли червоне світло, не можна переходити, а коли зелене, можна. А також є в людей жовте світло і зелене, і в машин. На дорозі треба переходити на зелене світло, а машини їдуть на червоне. Коли переходиш дорогу, то там є тільки два світлофора – зелений і червоний. А в машин є тільки три – зелений, червоний, жовтий. Перед пригодами у великому місті про правила дорожнього руху першокласникам розповідають патрульні. Бачу, ви все знаєте. Далі – вистава. Також розважаються, як і ми. Вільно бігати по дорозі, як тут в лісі. Я ж пожартувала! Першокласники Масово-Східний та Сонячний зможуть подивитися виставу «Пригоди у великому місті» в понеділок 11:30 в кінопалаці Довженка. Першокласники Масово-Дружба у вівторок у Березолі. Марта Журоваль, Андрій Бодок. Новини. У Тернополі розпочались велосипедні перегони пам'яті Володимира Філіпенка та чемпіонат України з велоперегонів. О 10-й годині на Чернівецькому шосе в груповій гонці стартували дівчата 2002-2003 років народження. За моєю спиною учасники велопробігу пам'яті Володимира Філіпенка. Це спортсмени 2002-2003 років народження. Через 5 хвилин вони стартують. Мартишка, де ви? Цей велосипед легше взагалі і колеса. До цього велопробігу ми готувалися дуже ретельно, робили тяжкі тренування, їздили за машиною. Ми всі зрозуміли, що стартуємо, повертаємо в тому кінці і в тому. За суддєю, за поворотною тумбою, дистанція 3 кола, коло 16 кілометрів, таким чином 48 кілометрів. Дякую.
Загалом змагаються 150 учасників із 26 команд. Чемпіонат відбуватиметься протягом 3 днів. Велосипедисти будуть змагатися у груповій гонці, індивідуальній гонці на час та гонці критеріум в категоріях юнаки-дівчата. І на цю пору у мене все. Більше моя колега Анастасія Чичко розповість о 17-й годині. На все добре.